До річниці загибелі старшого сержанта Олега Барни сьогодні відбулася поминальна служба в його рідному селі Білобожниця. Панахида за загиблим героєм відбулася у греко-католицькій церкві Преображення Господнього. Ми сьогодні завершили поминальну службу Божу. Сьогодні рівно рік, як Олег Барна разом із своїми побратимами пішов в свій останній смертельний бій. Рік минув, біль не минув. Я думаю, що він і не мене, і лишилася пам'ять і вдячність йому і хлопцям, що вони були, що вони стояли за нас, і що вони хотіли, щоб ми жили. І життя має продовжуватися. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, бойові побратими, однопартійці, колеги. Всі згадували Олега як сміливого, сильного духом воїна, який віддав своє життя заради України. Ну і людина, він був дуже сильна. Це людина була, яка вільна своїх думок, вільна емоційно, відкрита до людей. І не раз було там якісь емоційні, він ці шквали все витримував. Ну і патріот сильний був України. Олег Барна був військовослужбовцем 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. Виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Завжди одним із перших йшов на штурм. Загинув напередодні свого дня народження у віці 56 років. Насправді дуже важко було це повірити до останнього, що таке може статися. Тато завжди був, ви знаєте, міцним таким чоловіком. Але що сказати, війна забирає одна з найкращих, війна забирає наших героїв, і ми повинні, все, що ми повинні зараз зробити, це працювати далі, не покладати рук, ми повинні пам'ятати, за що вони полегли, і старатися робити так, щоб ми перемогли. За словами побратимів героя, завдяки таким чоловікам, як Олег Барна, наша країна і нація буде жити. Вічна пам'ять та слава захиснику України.